Ви дивитеся підсумковий випуск телевізійної інформаційної служби Лиманського району. Хто забезпечує економічну доцільність Красносільської ОТГ? Знайомтесь, машинобудівник ТОВ «Автодеталь». Підприємство залізниче управління ТІС, потрібні машиністи тепловозів та працівники шляху. Визирська сільрада за власні кошти ремонтує систему опалення дитячого садка і будує новий спортивний майданчик. Мешканка Доброслава Євгенія Іванівна Яковенко відсвяткувала 103-річчя. Сьогодні будь-яке підприємство, яке надає робочі місця і випускає якісну продукцію, сміливо можна вносити до Золотого фонду нашої області. Підприємство «Автодеталь» працює на території Красносільської сільради вже 18 років. Воно є національним виробником і лідером в котлобудуванні з різним спектром теплових навантажень. Директор підприємства Сергій Скалюн згадує, як все починалося. З нуля тут самі все построїли, тут були камиші. Потихоньку, в течение 5 років, построїли ці производственні цеха. Спочатку підприємство виготовляло виключно автомобільні домкрати, на які в умовах повального дефіциту був великий попит. Також компанія здійснювала продаж газових котлів інших виробників, розповідає Сергій Скалюн. Потім зрозуміли, що чому ми самі не можемо зробити. Були у нас неплохі інженерні кадри і розробили самі. З 2002 року виходили на хороший рівень. Делали по 25 тысяч в год. Сейчас по разным причинам, конечно, у нас объемы значительно меньше. Газові котли під торговою маркою «Геліус» добре відомі на ринку України. Як виробник якісної продукції, компанія «Автодеталь» стала лауреатом національного конкурсу «Вища проба» та всеукраїнського рейтингу «Краще підприємство України» в номінації «Машинобудування». Але найкраща перевірка газового котла на якість – це час. Вони ні в чому не вступають другим торговим маркам. У нас вони изначально були економічні, це саме дуже компактні, з хорошим дизайном і довговічні. От ми їх робимо скільки років. У нас практично ще не було заміни раніше поставлених котлів. Тому що вже 15 років пройшло, давали гарантію 10 років на теплообмінники. Ну, поки вони стоять, тобі ж надіжні котли. У зв'язку з подорожчанням газу підприємство «Автодеталь» вивело на ринок новий вид продукції – твердопаливні та пілетні котли свого виробництва. Нам вдалося нових клієнтів знайти, партнерів, і розширити трохи ринок. І є надія, що в майбутньому нам вдасться дійсно збільшити об'єми продаж. Сьогодні на підприємстві «Автодеталь» працює понад 100 осіб, більшість з яких – мешканці сіл Лиманського району. Завдяки стабільним умовам роботи сюди охоче працевлаштовуються висококласні фахівці із Одеси. Серед них – оператор листозгинального ЧПУ верстату Олексій Маковецький. По спеціальності знайти роботу можна, але не факт, що вона буде високооплачувана. Тому… Ну, все зависит от финансов. Поэтому было решено, что чем работать за копейки, прийти сюда, работать за нормальную зарплату. Виготовлення металоконструкцій, прес-форм, деталі з листового металу на верстатах ЧПУ – одна з важливих опцій компанії «Автодеталь», розповідає її директор Сергій Скалюн. Закупили це обладнання, станки з ЧПУ, пробивні, гибочні, у нас в основному трумфи стоять. Вони дають можливість за короткое час з чертежей в течение короткого времени сделать уникальные корпусные детали. Как мы для себя делаем, так и на сторону мы можем делать для других продуктов. Добрі фахівці тут отримують гідну зарплату, мають можливість кар'єрного росту. Тиждень тому пішов на підвищення працівник підприємства «Автодеталь» Сергій Загорулько. От недавно мене поставили на нову должность начальника цеха, буквально от неділю я працюю. Поэтому от, а я раньше работал оператором просто от на станке. Дуже хороша робота, мені дуже подобалася. Зараз представили начальника, на повищення пішов. Нет у нас таких підприємств, які можна було десь піти от, реально по спеціальності, по машиностроєнню. Как бы, всі заводи у нас как бы, розвалені, тому вот, є якісь вот, альтернативи зі станками новими, вот этими, ЧПУ, які дуже хороші. Мені дуже подобаються. Как бы, і продукція виходить дуже хороша.
Забезпечуючи стабільну роботу підприємства, керівництво ТОВ «Автодеталь» так само допомагає по можливості і громаді Красносільської сільради, на території якої веде свою діяльність, розповідає директор підприємства Сергій Скалюн. Без їхньої підтримки складно було б нам стати на ноги. А зараз, звісно, ми вже більш самостійні. В цьому випадку у всіх, так сказати, їхніх там місцевих якихось соціальних проєктах, там от ці День села, там ми участвуємо активно. Я думаю, вони довольні, що у них є таке підприємство на їх території. Ми в тому ж самі і в районі ми платимо налоги, ну що там, якісь робочі місця. Нещодавно Красносільська сільрада стала окремою територіальною одиницею – Красносільською ОТГ. Економічну доцільність цього об'єднання забезпечила у тому числі і підприємство «Автодеталь». Заклик керівництва ТІСа озеленити та упорядкувати території навколо адміністративних будівель знайшов особливий відгук у серці Віктора Рудяка, помічника начальника локомотива вагонної служби залізничого управління ТІС. Вирощування троянд – його найяскравіше захоплення. Більшу частину свого трудового життя Віктор Васильович працював на Кіровоградської залізниці машиністом. Жив з сім'єю в приватному будинку, де вирощував шляхом живцювання свої перші рожеві кущі. Колекція налічувала понад 30 сортів. 7 років тому він з дружиною переїхав до Одеської області і влаштувався працювати на ТІС. На новому місці життя я не дуже встиг багато цього розвести. А там, де було, то теж рози були і голубі, і білі, і батерфляй, ну всякі там різні, я скажу. Ну, жена, я в основному займався, жені не довіряв, тому що багато слишком колючих і потім не для жінських рук. Ну, от вчора навіть працював, всі руки, все в колючках. Розарію біля адміністративно-побутового корпусу залізничого управління ТІС вже 4 роки. Кущі добре розвинулися і стабільно радують барвістим цвітінням на початку літа і практично всю осінь, продовжує Віктор Рудяк. ЖД управління закупило ті саджанці, привезли. Ми їх відсортували, там вони різні сорти, сорта були, роз, і привезли. І ми вже якби в шахматному порядку це все висаджували, щоб вийшовся якийсь узор. Сьогодні кількість розових кущів тут налічує понад 250 штук. Доглядає за ними сам Віктор Рудяк. Поливає, підрізає, лікує. Тля нападає, я скажу, то чистий розтвор господарського мила, хороший крепкий розтвор в водної емульції. І обрабатували, і слава Богу, всі красиві, всі живі. А так производили і підкормку. Доглядати за квітами складно. Тому Віктор Рудяк наше припущення, чи не планують на ТІС відкрити вакансію штатного садівника, сприйняв досить серйозно. Рози, якби, першим ділом пароходи або самоліти, а дівчатки потім, так і рози потім. У нас така робота, що це як хобі, це як просто увлечення. Так що я можу сказати, нам треба спеціалісти. А по розным специалисты уже как придется, это как уже будет. Потому что нам надо машинисты, дорожные рабочие, путейцы. Работа очень такая довольно сложная. Не сложная, тяжелая. Машинисты тоже сложная работа. Я сам был машинистом 28 лет. Я работал на железной дороге 22 года, водил поезда. І все-таки троянди, як виявилося, відіграють чималу роль у виробничому процесі залізничого управління, визнають його співробітники. Перед роботою, після роботи ми стоїмо возле роз, любуємося ними. Це красотою. Помимо того, что у нас на территории очень много угля, и когда смотришь на розы, это очень греет душу. Конечно. Чем больше цветет растение, тем лучше у нас настроение. Щоб було тепло та економно, вирішили в Візирській сільраді і почали капітальний ремонт системи опалення в дитячому садку «Пролісок». Звичайно, ідею подало керівництво дошкільного закладу, розповідає його завгосп Оксана Івашко. Ми написали клопотання на сесію, тобто депутати підтримали всі, і проблем у нас з сільським советом немає. Спасибо большое. Тому що у нас були групи такі холодні, які не прогрівалися, діткам було холодно достатньо.
постоянно сливалась вода, добавлялась, менялась, то есть проблема была. Сейчас поменяю, думаю, надеюсь, будет все хорошо. Капітальну реконструкцію системи опалення в дитячому садку почали, як і належить, влітку. Дитячу установу закрили на ремонт на 2 тижні. Це максимальний термін, щоб не підвести батьків і щоб працівники не втратили у зарплаті, продовжує Оксана Івашко. Дітки, виходить, з батьками вдома, відпуск на 2 тижні. Роботники у нас є, які за свій счет ушли. Ну, це мало таких 4 чоловіка. В основному чергова відпустка, тобто всі в відпусках. Побудувати нову систему отеплення в дитячому садку «Пролісок» необхідно в стислий термін. Попередньо демонтували старі радіатори і труби, частина яких була поставлена більш ніж 20 років тому під час будівництва садочка, розповідає Вадим Рожка, заступник голови Визирської сільради. Ми монтуємо зараз більш енергоефективну і сучасну систему отоплення з біметалічними радіаторами, повністю пластик. Для того, щоб краще подавалось теплоснабження, розділили систему отоплення на 3 контури, щоб у всіх групах була однакова температура приміщення в зимний період. Дуже зручно, коли усі проблеми ремонту в соціальному закладі вирішуються в межах рідного села. Не потрібно щось узгоджувати в районі, чекати чергових комісій і сесії, переконувати районних депутатів, багато з яких роками не заїжджали в твоє село. Іноді на узгодження простого ремонту йшло більше часу, ніж на сам ремонт, в даному випадку заміну труб і радіаторів в дитячому садку. Люди на місці знають свої проблеми краще. В цьому суть реформи децентралізації. Коли буде створена Визирська об'єднана громада, так само просто і швидко будуть вирішуватися побутові питання і в сусідніх селах. Ця спортивна площадка знаходиться у селі Визирка на вулиці Олексія Ставніцера. Колись її побудували на совість, але з роками вона морально застаріла. Та й за 8 років існування і постійної експлуатації ці, на перший погляд, міцні тренажери вже вимагають ремонту або реставрації. Спортивна споруда свого часу з'явилась тут за ініціативи місцевого жителя Євгена Пожара. Благодаря нашій ініціативі, руководству сільського совєта, руководству УТІСа була построєна дана спортивна площадка. На цьому місці був пустир. Жителі села вибрасували там мусор. Було прийнято рішення на цьому участку заброшеним зробити якийсь маленький соціальний проєкт. Ну, так як ізначально Візірський сільський совєт був там ограничений в бюджеті, грошей, средств на дане мероприятие в бюджеті не було. Була ідея, обратились к руководству Трансінвестсервіс. Оно підтримало нас, виділило матеріали, виділило персонал. У той час Євген Пожар вже 10 років як робив на ТІСі. І це був його перший проект з благоустрою рідного села. Не дивлячись на велику зайнятість на роботі, на чергових виборах, він висунув свою кандидатуру в депутати Визирської сільради, щоб спільно з однодумцями підвищувати якість життя в селі. Ну, так як сьогодні ми бачимо, Визирка розвивається, вже стандарти соціальні другі, було прийнято рішення зробити там сучасну дитячу площадку, спортивну площадку, а в дальнейшем і дитячу площадку, для того, щоб місцеві жителі, молодь проводила там з пользою досуг. Завдяки реформі децентралізації для будівництва локальних соціальних об'єктів у Визирці немає потреби просити допомоги у меценатів або звертатися до райради. Є гідний бюджет, і жителі самі визначають, як їм розпорядитись. Свою ідею про реконструкцію спортивного майданчика Євген Пожар виніс на сесію Визирської сільради. Колеги мене підтримали, навіть внесли зміни. Єлена Вадимовна Казьміна пропонувала там зробити покрытие резиновое, все поддержали. И я думаю, что этот проект, это пилотный проект, я думаю, что он получит поддержку, мы разработаем какую-то программу и будем дальше продолжать строительство площадок, и не только площадок, и других каких-то социальных проектов. Від рішення до виконання лише один крок. Депутати прийняли рішення, виконком сільради відразу взяв його в роботу, каже заступник голови сільради Вадим Рожка.
На сегодняшний день мы запланировали в бюджете деньги на реконструкцию, на капитальный ремонт этой спортивной площадки. Планируем, уже заключили договор на покупку современного спортивного оборудования, уличных тренажеров. Заказали также спортивное покрытие, современное резиновое, для того, чтобы дети могли безопасно заниматься спортом. Також проектом реконструкції передбачено благоустрій цієї громадської зони, озеленення та будівництво пішохідних доріжок. Футбол продовжує життя уболівальникам. До такого висновку прийшли ті, хто побував на дні народження Євгенії Іванівни Яковенко, жительці Доброслава, якій нещодавно виповнилося 103 роки. Людей такого поважного віку в районі прийнято вітати щорічно. Тому прийшли представники ветеранради, селищної ради, районної ветеранської організації. Були привітання і від депутата обласної ради Олега Кутатиладзе. За святковим столом Євгенія Іванівна веселилася не по роках. Зараз футбол йде. Ну та що ж я зараз буду, покину вас та піду. Ні, футбол буде, мабуть, у 3 часа. Ну, вчора смотрели, да? Смотрела. І що, як вам? Как вы понравилося. Мої виграли, ті, що я за їх болію. Правнук Дмитро пам'ятає, як з бабусею Євгенією Іванівною грав в хованки. Тоді їй було всього 90 років. Коли був маленьким, ну, часто з нею грали, там прятки, коли був маленьким, грали, там загадки загадувала. І зараз Дмитру є що обговорити з прабабусею. Розмовляти о футболі, там от недавно розмовляли о останній перемозі Росії і Іспанії. Все своє трудове життя Євгенія Іванівна провела в селі, працюючи на тваринницькій фермі. І робила добре, і мені і премія давали за всю роботу, і ще живу. Наробилася от по саму шию, і ще живу. У чому кроється таємниця її довголіття, питав у винуватиці торжества голова районної ветеранської організації Микола Гавриленко. Ну, а вона відповідає, що треба займатися щоденно фіззарядкою. Як будеш займатися, якби я не займалася, то я б і не жила. Ну, і крім того, треба любити футбол. А якщо будеш любити футбол, а там бігають хлопці молоді, гарні, здорові, то й сама будеш здорова. З особливою внутрішньою повагою ставиться до ветеранів-довгожителів депутат обласної ради Олег Кутатиладзе. Я сам із сім'ї довгожителів, у мене і прадід жив майже 120 років, і сестра моєго дідушки жила 103 роки теж. І тому... Это, знаете, всегда хорошо, когда есть пожилые, мудрые люди, которые столько лет живут. Во-первых, от них можно всегда набраться мудрости и энергии, и всегда хочется подражать этим людям. Поэтому это очень большое дело. Я считаю, что весь район должен поддерживать вот таких людей. Звичайно, дивитися чи не дивитися футбол кожен для себе вирішує сам. Але позитивне мислення, фізичні навантаження і життя на свіжому повітрі помітно поліпшить ваше самопочуття. Перевірено довгожителькою Євгенією Іванівною Яковенко.